Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео. Вітання, друзі! Триває спеціальний ефір на радіо НВ, на наших FM-хвилях, де ви можете чути, і на нашій YouTube-платформі, де ви можете бачити. Ну і чути, звісно, так само. Але також на YouTube можете ставити запитання, попередньо підписавшись на сторінку радіо НВ в цій соцмережі. Я буду стежити за цими запитаннями, ставити їх до нашого наступного гостя ефіру. Це Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, з яким будемо говорити, ну, як завжди, в якійсь мірі і про ті інформаційно-зрадливі повідомлення, які в нас з'являються вже другий день поспіль щодо української війни. Пане Михайло, добрий день вам. Вітаю вас. Отже, вчора Політіко американське пише про те, що ось-ось в ході майбутнього російського наступу може статися обвал українського фронту, прорив з страшенно витікаючими із цього обставинами. Сьогодні Bloomberg пише про те, що союзники Зеленського все більше турбуються про те, що літній російський наступ нам не вдасться стримати. Виникає одне просте запитання. Та що ж це таке робиться, пане Михайло? Це правда? Це гра на чиїсь, на чиємусь полі, на користь когось? Це якась політична заангажованість? Чи що це таке? От як ви пояснюєте всі ці публікації, які просто валом ллються на нашу голову? Ну, ми з вами постійно спостерігаємо такі хвилі, і ці хвилі трапляються досить часто, коли через західні ЗМІ, в тому числі російські спецслужби, і Росія запускає такі наративи. І потім ми самі дивуємося, як це все розповсюджується і у нас в інформаційному просторі, починає впливати на нас самих. Тобто це класичні інформаційні психологічні операції, які використовують різноманітні інструменти, різноманітні, скажімо так, засоби проникнення в різні інформаційні простори, і західні, і українські, і так далі. Що стосується от конкретної ситуації. Два тижні тому головна ідея російської інформаційної психологічної операції була в тому, що буде великий наступ на Сумську область, потім це увага переключилася на Харків, і по Харкову вони до цих пір наносять удари по цивільній інфраструктурі, паралельно запускаючи такі чутки стосовно того, що диму без вогню не буває, раз обстрілюють Харків, значить готують великий наступ. Хоча, звісно, жодних передумов, тобто угруповання наступального на харківському напрямку зараз не існує в природі. Тому все це, очевидно, і ПСО, яке підтримується в тому числі і реальними ракетними ударами по тій же Сумській області чи по Харкову. Що стосується цих повідомлень, стосовно того, що Росія піде в наступ дуже скоро, і причому статичний наступ, і проломить українську оборону. В принципі, ця тема, вона відповідає якраз російському розумінню, що треба зробити, чого треба досягти Росії в 2024 році. Судячи по всьому, Росія зараз вирішила реально кинути всі ресурси, які у них є, і це демонструє і ситуація на фронті, коли вони йдуть в ці штурми, кидаючи свою техніку, якої в них насправді в реальності не так багато, і військово-промисловий комплекс, ми знаємо, точно не справляється з тим, що не тільки виробляти нову техніку, а й не справляється ремонтувати, відновлювати техніку, яка є на базах зберігання. Тому, очевидно, вони вирішили використати оцей пробіл, який створився через відсутність американської допомоги. І Європа ще не вийшла на той рівень, який вони можуть в якому вони реально можуть допомогти Україні, тобто, ну, хоча б боєприпасами, використати максимально цей пробіл для того, щоб дійсно досягти успіхів на фронті. Чи є у них для цього можливості? На даний момент немає. На даний момент вони фактично продовжують наступ, який вони почали ще в жовтні. І це така інерція, якраз вона зумовлена тим, що вони вважають, немає сенсу зупинятися зараз. Зараз саме той момент, коли треба максимально кидати людей, кидати техніку, можливо, знищувати її, свою техніку у вогні українському оборонному, але намагатися проломити фронт, бо вони вважають, що це найкращий момент. І от, до речі, сьогодні з'явилися такі цікаві повідомлення. Перше повідомлення, ну, в тому числі, здається, і Інститут вивчення війни його продублював, про те, що різко збільшилася кількість бажаючих підписати контракт з Збройними силами Росії. І одночасно
Я знайшов кілька повідомлень, причому цікаво, що регіональних керівництв, губернаторств, не знаю, як там назвати, Ростовської області, здається, Краснодарського краю і так далі, що вони підвищують єдину виплату при підписанні контракту російського до хтось на 750 тисяч рублів, хтось мільйон рублів. Тобто мільйон рублів – це фактично 10 тисяч євро при підписанні контракту. Тобто це величезні кошти, хоча, знову ж таки, якщо порахувати підпис такого контракту 100 тисяч росіян, це всього-навсього одноразова виплата мільярд євро, Росія може собі це дозволити. Але це все-таки означає, що пішла команда на всіх рівнях, і на центральному, і на регіональних, забезпечити максимальне втягування російського населення в Збройні Сили. Тобто їм реально потрібно десь в найближчі пару місяців набрати особовий склад. Тобто, можливо, вони і не збираються зупинятися, як ми вважали, на паузу оперативну, для відновлення, для того, щоб перегрупуватися, створити нові підрозділи, а кидати це м'ясо і кидати за можливості будь-яку відновлену техніку відразу в бій, щоб максимально використати оцей період, бо знову з'являється інформація. Джонсон подумав те, а кожна оця думка Джонсона, вона відкладає ще на пару тижнів ухвалення рішення про американську допомогу. А це означає пару тижнів російських спроб проломити фронт. На даний момент фронт вони не можуть проломити, але головна ідея полягає в тому, щоб використати максимально цей період відсутності американської допомоги і реального дефіциту боєприпасів, артилерії і відсутності F-16 до цих пір і далекобійних ракет у Збройних сил України. Пане Михайло, от вчора ж президент наш український на прес-конференції казав про те, що 300 тисяч Росія планує мобілізувати уже до червня. А, чесно кажучи, от з цими цифрами теж би хотів розібратися. Так, ми чули тиждень до заяви президента, тиждень тому заяву від очільника командувача сухопутних військ генерал-лейтенанта Павлюка. Він казав, 100 тисяч плюс буде у росіян на літо для того, щоб нападати. Ну, 100 тисяч – це одна цифра. 300 тисяч, та що каже Зеленський на червень, це вже зовсім інша цифра, це втричі більше. Постає відтак питання, чи реально росіяни можуть тоді вже до червня 300 тисяч забезпечити? І якщо так, то що це за такий ударний кулак? Які реальні загрози він може поставити? Якщо не зважати і розцінювати всі ці повідомлення про Харків, про Київ, про Суми, як саме ІПСО? Про що, до речі, вчора сказало і головне управління розвідки? Ну, насправді, знову ж таки, назву цю цифру, тобто 10 тисяч євро вони виплачують одному контрактнику при підписанні контракту. Тобто 100 тисяч – це мільярд євро, 300 тисяч – це 3 мільярди євро. Насправді, для Росії цифра абсолютно реальна. Тобто м'яса набрати 300 тисяч вони можуть. Інше питання, чи мова йде про формування дійсно з'єднань частини підрозділів боєздатних, а це окрім м'яса це має бути техніка. Техніки немає. Очевидно, що ні про який червень там чи навіть серпень мова не йде, якщо ми говоримо, от створіть дивізію. Звісно, дивізію вони не встигають створити, укомплектувати, підготувати і забезпечити її боєздатність. Це нереальні терміни. Ну, найраніше це може бути осінь, а такий реальний термін – це такі закінчення вже року, коли вони зможуть, ті, що Шойгу оголошував, кілька дивізій створити, армійські корпуси і округи і так далі. Тобто це, якщо ми говоримо про об'єднання частини підрозділу. Якщо ж просто набрати м'яса, 300 тисяч до літа і просто його кинуть на будь-яких напрямках, тобто в існуючих підрозділах, не зупиняючи їхні атаки, не відпускаючи їх на ротацію, на відновлення, а просто продовжуючи по інерції оці м'ясні штурми, а ось проб'ють, а ось оціми м'ясними валами можна буде проломити українську оборону. Можливо, це і реально. Тобто я думаю, що мова йде все-таки про намагання росіян м'ясними цими штурмами, валами, хвилями, чи як їх назвати, проломити все-таки два напрямки. Це Краматорськ-Слов'янський оперативний напрямок і Вугледарський напрямок на півдні, можливо, і деякі напрямки на Запорізькій, в Запорізькій області. Це задля того, щоб створити умови для виходу дійсно на оперативний простір. Якщо буде вдала ситуація і, наприклад, американці нам
взагалі не нададуть допомоги. Україна в другу половину 24-го року у нас буде ситуація, коли максимум, що ми можемо зробити, це встати в глуху оборону реально на тих на другій, на третій лінії, ті, які зараз готуються, росіяни будуть намагатися їх і далі проломлювати. Інша ситуація, коли Україна отримає допомогу, і тоді росіянам все ж таки не вдасться виконати своє завдання, але вони будуть намагатися все-таки йти і використати свої ресурси в 24-му році до кінця. Тобто у мене таке враження, що вони вирішили для себе, 25-й рік ми не можемо прогнозувати, коли прийде Трамп, але максимум маємо зробити в 24-му році. В принципі, ми про це говоримо досить довго, що в 24-му році і Україні треба намагатися робити все максимально для того, щоб спробувати змінити ситуацію на фронті. Але, на жаль, без такої, скажімо так, максимальної підтримки наших західних партнерів, особливо Сполучених Штатів, говорити про це все ж таки поки що, скажімо так, зарано. Слухайте, ну а якщо прогнозувати найгірший варіант, і мені здається, це буде чесною спробою, не панічною, в жодному випадку, друзі, не подумайте, ті, хто нас зараз чують, що я хочу якусь паніку посіяти. Я просто хочу, виходячи з оцінок, реально найгірших сценаріїв, от ми зараз чуємо, що і бачимо, півроку Штати не затверджують допомогу. Цілком реально. По-перше, чи реально це, пане Михайло, що от ми можемо дочекатися до інаугурації наступного президента США без американської допомоги? Що може таке статися? Я думаю, так. Це може таке статися, тому що, знову ж таки, виходячи з стратегічних інтересів, у всякому разі, трампістів, їхнє завдання – показати Байдена в найгіршому світлі. А для цього найсуперовіший варіант, як на мене, це демонстрація ще одного умовного Афганістану, коли Байден продемонстрував повну нездатність, союзники програли, і це все сталося через оцю адміністрацію. А тут ви маєте на увазі, що республіканці можуть довести до такого абсурду, щоб показати, що Байден настільки неспроможний, що от він з України робить другий Афганістан? А в принципі це, насправді то до цього йдеться. Тобто, насправді то всі ці відмовки, всі ці затягування, вони ж не мають жодного відношення до реальної обстановки. Тобто, якщо б республіканці реально, або, скажімо так, трампійське крило реально хотіли, і чи як вони кажуть, ми тільки за виділення української допомоги, але там є певна проблема тут процедурна, там міграційна і так далі. Тобто, іде пошук причин, чому би не ухвалити, здавалось би, всім вигідний варіант допомогти Україні і не допустити провалу фронту у 24-му році, а в 25-му році дійсно. Оскільки ресурсно Росії, я сподіваюся, і багато хто сподівається, буде вже складніше, тому що все-таки санкції почнуть працювати, і Трамп буде більш жорстко працювати. Наприклад, якщо він переможе, він буде тиснути на Китай, він буде тиснути на Росію більш жорстко. Або, якщо вийде так, як хоче Путін в цьому році, Кремль, тобто допустити ситуацію, коли без американської допомоги Росія демонструє успіхи на фронті. Ми не можемо говорити зараз, наскільки ці успіхи реально можливі. Це вже буде залежати, насправді, тільки від нас, від України. Наскільки ми зможемо зараз збудувати ті самі фортифікаційні лінії, від міцності яких буде залежати можливості росіян просуватися далі. Тобто, якщо зараз дійсно інтенсивно попрацювати і дуже професійно попрацювати на цьому напрямку, може бути ситуація, коли на Донбасі Росія втратить будь-які шанси будь-коли просунутися вперед. Тобто є можливості сучасні і використати досвід і Другої світової війни, і так далі, створити такі оборонні лінії, які не можна пройти без не те, що там надмірних витрат, а в принципі можна впертися і півроку там просуватися на 100 метрів. Якщо Росії підходить такий варіант, можна спробувати, але це вже буде занадто, мені здається, такі витрати ресурсів. Тобто нам, коли нам західні партнери говорять, переходьте в стратегічну оборону, мені здається, тут трошки йде нерозуміння ситуації. Ми і так в стратегічній обороні з лютого 22-го року. Тут питання, як ми свої операції плануємо. Тобто на Донбасі треба планувати дійсно оборонні операції, які будуть базуватися на фортифікації, на посилення саме фортифікаційних споруд, ліній і так далі.
а не на мобільній обороні, як це було до цього, бо в 23-му році у нас інші абсолютно були сподівання на розвиток ситуації. Зараз у нас інша ситуація, у нас вона перевернулася. На Донбасі треба дійсно будувати фортифікації, а от на інших напрямках тут вже залежить від того, дійсно, як наше командування вирішить. Стосовно того, чи можемо ми протягнути цей рік без американської допомоги, так, оскільки у всякому разі артилерія, боєприпаси в нас будуть, бо Європа нарощує своє виробництво, чеська ініціатива просувається вперед. Я думаю, що вона буде тільки наростати. Вона є, в принципі, зручною, досить ефективною, закупівля боєприпасів по всьому світу. Я думаю, що там можуть бути парадоксальні ситуації, коли наші західні партнери будуть з Росією конкурувати, хто перший замовить снаряди в, скажімо так, так званих нейтральних країнах, які кажуть, що вони за мир, а при цьому можуть виробляти снаряди і продавати їх будь-кому. Це така ситуація може бути. Але 100% ми можемо витримати цей рік навіть без американської допомоги. Але от якщо казати про наступальні операції, нам потрібні все ж таки F-16 з повною номенклатурою озброєння, нам потрібні далекобійні ракети на кшталт «Атакамс», не 10 штук, а бажано кілька сотень для того, щоб можна було вирішити питання по формуючим операціям, наприклад, в Херсонській області і в Запорізькій області. Тому ситуація досить складна і, на жаль, розвиток внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах поки що не дає досить багато позитивних сигналів. Знаєте, що не додає ще позитиву точно нам, українцям, навіть нашому такому інформаційному сприйнятті? Це навіть ті заяви, які лунали від речника генсека ООН Стефана Дюжаріка. Коли його запитала, однак, російська журналістка про те, чи підтримує він удари по НПЗ в глибині Росії, він сказав, що ні, ми цього не підтримуємо. І тут одразу сіється велика паніка та зрада серед українців. Мовляв, ну та що ж це таке? Ну тут по нас от сьогодні, по Харкову, просто максимально цинічний удар відбувається, ООН мовчить. А цей цинічний удар, я просто нагадаю, прилітають шахеди, їдуть рятувальники рятувати людей, і в те ж саме місце знову прилітають шахеди, внаслідок чого загинуло троє рятувальників, вже відомі їхні імена, і я їх озвучу. Це Владислав Логінов, Сергій Бедалінов та Володимир Матюшенко. Просто підступно, цинічно, ницо Росія отак от робить вже не в перший раз. І в цей час ООН якби мовчить. Хоча, з іншого боку, я об'єктивно розумію, що коли напряму питають речника ООН, що, мовляв, чи підтримуєте, ну вони, напевно, що ніколи не скажуть, що підтримують. Але якось це все так несправедливо по відношенню до України виглядає. Ну, у нас же є ще заява і американських представників, в тому числі Блінкена, який заявив, що ми не підтримуємо удари по російській території. І отут оце мене більше хвилює, ніж насправді позиція ООН, бо позиція ООН, вони за все добре проти всього поганого. Тобто, ну, звісно, удари будь-які. Тобто, сам по собі фраза «удар по якійсь території» – це вже погано. І ООН, начебто, за те, щоб всі війни закінчилися, настав мир, і всі жили добре і розвивалися. Це зрозуміло. Тому вони завжди займали таку позицію пацифістську. Це тут нічого дивного немає. От коли каже Блінкен, що вони проти ударів по російській території, ніколи цього не підтримували. Оце мене турбує найбільше, тому що як можна воювати з країною, не наносячи удари по її території? Ну, це ж маячня. Тобто ми воюємо на нашій території, а по тій території не можемо бити, хоча там знаходиться оборонна промисловість, там знаходяться місця базування військ, там знаходяться основні логістичні центри і так далі. І ми по ним не б'ємо, чекаємо, поки все це добро переміститься на нашу територію і почне бити по нам. І, пане Михайло, знаєте, я собі ще подумав, у нас просто є ще дві хвилинки до завершення, а чому така все ще позиція зберігається у США, хоча б здавалося вже стільки було зроблено для того, щоб переламати ці червоні лінії. І Франція, наприклад, міністр закордонних справ на зустрічі з тим же Блінкеном каже, це норма, Україна має право на такі удари, а США далі кажуть, ні, ми не підтримуємо. Знову ж таки, моє пояснення – передвиборча боротьба. Адміністрація Байдена зараз дуже орієнтується на лівий електорат, навіть, можливо, на ультралівий. І це зумовлює певні такі заяви, які в даний момент збігаються з заявами пацифістського ООН. І оце, насправді, якраз це і використовують
трампісти, республіканці, демонструючи, що подивіться на цю адміністрацію. Вона абсолютно безсильна і створює імідж безвідповідальних, неефективних Сполучених Штатів, на які не можна покластися союзникам, друзям і так далі. І, в принципі, це вдається. На жаль, передвиборча кампанія в Сполучених Штатах дуже і дуже впливає на те, що робить і адміністрація, і їх опоненти. І це, на жаль, в обидві партії, скажімо так, обидві сторони, вони грають зараз дуже часто проти інтересів України. Ну, бачите, на жаль, це от ми навіть в попередньому просто слоті спілкувалися з нашим народним депутатом Єгором Чернєвим, який теж займається якісь мій дипломатичною роботою, і він каже, це така реальна політика, вона в біса цинічна. І це легко сказати, що нам, українцям, треба зрозуміти. Важко зрозуміти це, наприклад, харків'янам, по яких прилітають шахеди, чи одеситам, та чи будь-кому, чи нашому бійцеві, який стоїть зараз на передовій, це пояснити. Ну, але іншого виходу якби немає. Світ такий, він цинічний, нам варто, напевно, що дорослішати, сприймати його таким, яким він, на жаль, є. І намагатися в межах цієї цинічності шукати вже свою власну національну найбільшу вигоду. Пане Михайло, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Мене звати Василь Пихньо. Друзі, залишайтеся з нами. Далі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.